Наживалися на онкохворих. У Києві поліція викрила схему реалізації фальсифікованих російських медпрепаратів. На кладовищах Дніпра невідомі псують могили військових. Правоохоронці виявили свіжі факти і зробили нову заяву про чергову знахідку у справі про вбивство Ірини Фаріон. Під Києвом у будинок відомого російського опозиціонера Іллі Пономарьова влучив російський дрон. Він вважає атаку невипадковою. У Польщі розбився бус з українцями, є постраждалі. Про це та не тільки вже за мить розповім у кримінальному дайджесті на ютуб-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк і ми починаємо. У справі про вбивство Ірини Фаріон чи не щодня спливають нові деталі. Правоохоронці виявили свіжі факти і зробили нову заяву про чергову знахідку. 1 серпня видання «Судовий репортер» із посиланням на ухвалу суду повідомило, що поліція виявила на околицях Львова дачний будиночок, яким міг користуватися зловмисник під час підготовки замаху на мовознавицю і громадську діячку Ірину Фаріон. Там було знайдено речі, які можуть належати ймовірному вбивці. У документі йдеться про те, що будиночок виявили під час слідчих дій 21 липня. Він розташований на ділянках городнього товариства «Малі Голоски» у лісовій місцевості в урочищі Голоски у Шевченківському районі Львова. Під час відпрацювання шляхів підходу та відходу від місця події особи, що може бути причетною до вчинення даного кримінального правопорушення, у лісовій місцевості за GPS було виявлено будинок, у якому могли бути речі та предмети, що зберегли на собі сліди вчинення кримінального правопорушення. Поліцейські знайшли у будиночку різні речі, якими міг користуватися кілер. Їх вилучили та долучили до справи. Серед знайденого пластиковий посуд, пачка з-під цигарок, попільничка з чотирма недопалками, матрас, подушки, покривало, картонна коробка. В ній була свічка, фольга, два пластикові стакани та фрагменти паперу, сіре покривало, наволочка з-під подушки та простирадло золотистого кольору. Нагадаємо, що минулого тижня спецназ провів спецоперацію із затримання підозрюваного у Дніпрі. Ним виявився 18-річний В'ячеслав Зінченко, і наразі він єдиний підозрюваний у цій справі. Згодом йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без застави. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, у слідства достатньо доказів стверджувати, що саме він стріляв у мовознавицю. Хоча адвокат підозрюваного іншої думки і навіть заявив журналістам, що через озвучені донькою Фаріон погрози в бік його клієнта, хлопцю надали охорону і ба більше, через це можуть завести нову кримінальну справу тільки тепер на Софію. Третій рік повномасштабної війни, а без мародерів і досі в країні не обходиться. І ми зараз не про корупцію, бо досі знаходяться не менші покидьки, які розвалюють могили військових. Один із останніх випадків вандалізму трапився на цвинтарі житломасиву Лівобережний 3. Один з випадків зафіксували в середині липня. Тоді невідомі пошкодили могилу військовослужбовця 128-ї бригади ТРО ЗСУ Івана Герасименка. Його дружина Ілона розповіла Суспільному, її чоловік приєднався на службу 17 березня 22-го року. Загинув 9 травня 24-го року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Про те, що речі з могили розкидали, розповідає, дізналася від його побратимів. Вони мені подзвонили та потім скинули фото. Я була шокована. Рамку з рожевих квітів та усі різнокольорові троянди я зробила своїми руками. З однієї з вас їх викинули. Я взагалі не розумію, кому це потрібно та навіщо це робити. Директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Валерій Тетякін пояснив Суспільному, що часто страждають кладовища, які розташовані поруч з помешканнями людей. І додав, що підприємство відповідає за стан кладовища, а за могилами мають стежити родичі померлих. Як правило, нічого не крадеться. Є акти вандалізму. Цей вандалізм має назву. Це наруга над могилами. І є навіть кримінальна відповідальність за це. Але в більшості випадків це або діти, або підлітки. Наше підприємство не є охоронною структурою, тому що охопити величезне кладовище немає можливості. Згідно з законодавством, користувач несе відповідальність і несе обов'язки з утримання цих могил і за їх станом. Якщо вони зарослі в бур'яні, це користувач. А все, що знаходиться поза периметром могили, займеться департамент благоустрою та інфраструктури чи міська ритуальна служба. Камер на території кладовища й досі немає, бо це великі кошти. Ну а коли вже працівники бачать акти вандалізму, звертаються до поліції, а вже правоохоронці займаються пошуком винних. Ну а тепер про корупцію та наживання на хворих. У Києві нацполіція викрила схему реалізації фальсифікованих російських медпрепаратів. У такий спосіб зловмисники наживалися, зокрема, і на онкохворих українцях.
Оперативники департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими головного слідчого управління припинили протиправну діяльність групи осіб, які реалізовували медикаменти контрабандного походження. Збут лікарських засобів російського виробництва, які потрапили на територію України, протиправним шляхом відбувався в низці аптек Києва. Деякі медпрепарати з ознаками фальсифікації продавалися людям з онкологічними захворюваннями. Хто саме намудрив схему, у поліції наразі не називають. Досудове розслідування триває, а правоохоронці лише зазначають, що нині встановлюють повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. А в Запоріжжі водій вистрелив у пішохода, з яким посварився просто посеред дороги. Сталося це в Хортицькому районі Запоріжжя. Поліцейські розповідають, що чоловік, який переходив дорогу, обурився поведінкою водія, виплеснув тому каву на машину і вдарив в обличчя. Натомість 66-річний водій у відповідь кілька разів вистрелив в опонента з травмата. Постраждалого госпіталізували з травмами стегна та черевної порожнини. Стрілка оперативно розшукали завдяки відео з камер спостереження. Затриманому інкримують тяжкі тілесні ушкодження, і тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. За вказівкою спецслужб РФ, шестеро одеситів палили автівки військових. Самі вони вдень працювали кур'єрами і доставляли їжу, ну а вночі їхали на зрадницькі підробітки. До слова, власне, завдяки пересуванню на службових скутерах вони вираховували автобійців, ну а вже вночі палили їх. Ба більше, куратори дурили своїх виконавців, а потім шантажували. В Одесі оперативниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області затримали групу осіб, які займалися підпалами автівок військових. Працювали молодики як по одному, так і в парах, за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозамисною речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте суми грошових надходжень значно відрізнялися від запропонованих. Платили їм, як правило, вдвічі менше обіцяного. До того ж, подеколи роботодавець здавався до шантажу, погрожуючи у разі відмови у подальшій співпраці передати всю наявну переписку до правоохоронних органів. Слідчими Служби безпеки всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Всім їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Нині на їх рахунку 15 підпалених авто. Втім, у слідства є підстави вважати, що фігуранти причетні ще до кількох аналогічних злочинів. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. У Києві правоохоронці розкрили зухвале вбивство. Так, у столиці четверо чоловіків віком від 24 до 29 років ретельно підготували план викрадення іноземця. Вони вкрали у чоловіка майже 7 мільйонів гривень. Згодом їхні спільники вбили його та закопали тіло у лісі. Дії фігурантів кваліфіковані як розбійний напад, викрадення і вбивство людини з корисливих мотивів та приховування злочину. Підозрювані вже розповіли, як це зробили. Ми приїхали, зустрілися з цим чоловіком на точці, тобто у нього вдома. Ми його посадили в бус, по того ми його відвезли на нашу точку. Сотрудники поліції починали, собственно, патрулювати по всьому селу, і я зрозумів, що це все. Тобто у нас вже, по суті, засекли. Подогнали машину, загрузили туди тіло потерпевшого. Закрили, сказали ему точку, куда нужно подвезти. Туда его отвезли, машину, собственно, подогнали до точки, где сделали захоронение. Негайно у Києві та Київській області було введено спеціальну поліцейську операцію з пошуку та затримання викрадачів, а на їх місце встановлення орієнтовані були всі наряди поліції та оперативники головного та Солом'янського управлінь поліції. Правоохоронці вже поділилися деталями розслідування та розповіли, скільки загрожує злочинцям. Працівники поліції Києва затримали зловмисників, які вбили іноземця та заволоділи його грошима, що зберігалися у криптовалюті. Отримавши інформацію про викрадення людини у Києві та Київській області, негайно було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано всі наряди поліції на пошук та затримання зловмисників. Проводячи оперативні заходи, ми встановили, що до вчиненого злочину причетні четверо чоловіків віком від 24 до 29 років,
Як ми з'ясували, вони ретельно готувалися до злочину. Вони дізналися, що потерпілий має біткоїни, вартість якого становить декілька мільйонів гривень, та вирішили ними заволодіти. Відстежили його адрес проживання і близько опівночі, коли потерпілий саме повернувся додому, вони його побили та силоміць посадили у свій автомобіль. Далі його відвезли до закинутої будівлі на територію Київської області, і вже там силоміць змусили переховати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку. Після чого вбили чоловіка і, щоб приховати сліди злочину, змінили номерні знаки та зовнішній вигляд свого автомобіля, а тіло потерпілого вивезли у ліс, де закопали. В результаті проведення спецоперації правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД затримали усіх фігурантів та вилучили гроші, автомобіль та інші речові докази, що підтверджують їх причетність до вчинення зухвалого злочину. В подальшому фігурантам було повідомлено про підозру у викраденні людини та вбивстві з корисливих мотивів вчинення за попередньою змовою групою осіб. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А на Львівщині сталося справжнє диво. Там тиждень 6 сотень поліцейських, рятувальників та волонтерів шукали зниклу 11-річну Соломію Беклич. Нагадаємо, що про зникнення Соломії 20 липня у поліцію повідомила мати. За її словами, дочка вийшла з дому о 16:00. До розшуку було залучено понад 600 осіб – поліцейські, рятувальники, прикордонники, кінологи, волонтери та мешканці Львівщини. Учасники операції прочісували лісові масиви, обстежували водойми, опитували очевидців та встановлювали ймовірний маршрут руху дівчинки. Вивчаючи запис камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», були задіяні гвинтокрили та квадрокоптери. Також деталі розповіли і рятувальники. Кажуть, виснажену дівчинку знайшли в лісі непритомною неподалік села Річки Львівського району за 6 кілометрів від дому та передали медикам для подальшого огляду. Вона дуже виснажена, але головне – жива. А от хеппі-ендом не закінчилася історія в Північній Кароліні в окрузі Вейк, що в США. Там матір залишила своїх двох малюків у гарячій машині у спеку, а сама пішла грати в азартні ігри в казино. Діти були покинуті в машині приблизно на 6 годин з 14:30, поки вона нарешті не повернулася о 20:30. Дві дочки Лауніс Баттл вже були в стадії легкого розкладення до того часу, коли матір повернулася. 31-річна Лауніс Баттл визнала свою провину, її засудили до 10 років ув'язнення. А тим часом Північну Корею заливає. Там вже почали мобілізовувати військових для порятунку людей, підіймають і військові вертольоти. Там так затопило містину на вихідних, що у зоні підтоплення опинилося 5 тисяч людей. Їх евакуювали військовими літаками. Подивитися на весь цей процес приїхав особисто Кім Чен Ын. На одній зі світлин північно-корейський вождь навіть попозував у машині, яка проїхалася затопленою дорогою, а рівень води сягав дверей. Диктатор також насварив місцеву владу, начебто чиновники. Чиновники недостатньо підготувалися до повені і не змогли запобігти її наслідкам. Топить не на жарт і Росію. Сталося це у Карелії. Там прорвало греблю на Біломорському Балтійському каналі. Вже підтопило декілька населених пунктів. Ну а щоб багато не говорити, дивіться самі, що робиться в наших нешановних сусідів. Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет, что вот смогли по слухам пособирали. Как-то вот так. Кажуть, що росіян змивало разом із будинками. Нині відомо про кількох зниклих безвісти і щонайменше одного загиблого. І ще 9 росіян постраждало. У регіоні оголосили режим надзвичайної ситуації, на місці працюють МНСники. Відомо, що декого з потерпілих і зниклих змило потоком води разом із хатами. Цікаво, що гребля, на якій стався прорив, слугувала 9 десятків років, після чого її вирішили відремонтувати. І цей ремонт мали завершити цього року. Під час реконструкції і стався прорив. Вода розмила тимчасову дамбу, зведену для страховки під час ремонту. Ну, а що ж поробиш? Буває. Природа намагається зробити так, щоб росіян менше ходило по землі. Але і це ще не усі біди на РФ. Там ще й у Волгоградській області з рейок зійшов пасажирський потяг. Залізнична аварія сталася біля станції Котельниково. Перекинулися кілька вагонів поїзда «Казань-Адлер».
Не можемо там найти надо. Да они сейчас так и так новостях увидят. Они же в ТВ канале сидят. Ты сейчас помощь еще нужна моя. Ой, девочки, это просто пиздец. Я такого вообще. КамАЗ, короче, вылетел. Неизвестно, никто не знает, что. Вон кузов КамАЗа, короче. Сейчас вот люди вылазят. Ну, это ужас какой-то. А за словами очевидців, причиною сходження вагонів у Волгоградській області став КамАЗ, який намагався проїхати шляхом. Судячи з відео, з колії зійшли щонайменше 9 вагонів пасажирського поїзда «Казань-Адлер». У потязі було 800 пасажирів. За попередніми даними, понад сотня отримала травми внаслідок зіткнення потягу та КамАЗу. Серед потерпілих є діти. В ніч проти 1 серпня під час російської атаки шахет влетів у будинок відомого російського опозиціонера Іллі Пономарьова, який разом із родиною переїхав до України ще у 2014 році. Пономарьов вважає атаку невипадковою і показав, як розбили його будинок та виклав своє закривавлене фото. Сегодня у меня, похоже, второй день рождения. Пятая попытка нападения была наиболее нестандартной и наиболее успешной, против которой было трудно защититься. Но хрен им. Подробности напишу позже. Поранення також отримала дружина Пономарьова, а дрон вибухнув за 5 метрів від вхідних дверей будинку. Є інформація, що й напередодні 31 липня на територію ділянки Пономарьова вже прилітали 3 дрони, але вони були збиті ППО і впали за 50-100 метрів від будинку. Священника УПЦ МП та співробітника «Укрзалізниці» підозрюють у роботі на російські спецслужби. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, настоятель одного з харківських храмів УПЦ МП – громадянин РФ. І саме він налагодив контакт зі співробітниками російської спецслужби. Для російських кураторів він мав збирати інформацію про переміщення військової техніки і особового складу українських захисників залізною дорогою по території Харківщини, аби згодом окупанти могли нанести цілеспрямований удар. Но робив священник усе це не сам, не своїми руками. Він був таким собі зламаним телефоном, а інформацію про пересування ЗСУ йому передавав знайомий, який працює на «Укрзалізниці». І, відповідно, має доступ до автоматизованої бази даних транспортного підприємства, зокрема, й до інформації про час відправки і прибуття, маршрути переміщення потягів, які перевозять військову техніку та особовий склад ЗСУ на території Харківської, Полтавської та Сумської областей. Залізничник передавав ці відомості священнослужителю, а той зі свого боку надсилав дані російському куратору у вигляді позначок на Google мапах. Аби їх не викрили, священник та працівник залізниці шифрувалися та регулярно видаляли листування. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури повідомлено про підозру священнику УПЦ МП та співробітнику «Укрзалізниці» в поширенні інформації про переміщення рух та розташування ЗСУ, вчиненому в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, частиною 3 статті 114.2 Кримінального кодексу України. У Дніпрі затримали групу посадовців міськради. Їх підозрюють у розкраданні місцевого бюджету. Йдеться про 4 мільйони гривень, які мали б піти на ремонт укриттів. У поліції зазначають, що підозрювані – це троє співробітників Дніпровської міської ради, які підписали акт виконаних робіт про здійснення ремонту у 4 бомбосховищах, попри те, що подібні роботи в укриттях виконано так і не було. Досудове розслідування триває. Слідство встановило, що у 2023 році один із департаментів Дніпровської міської ради уклав ряд договорів з підприємством-підрядником про здійснення ремонту у захисних спорудах цивільного захисту у місті Дніпро. Підозрювані заздалегідь знали перелік робіт, які потрібно виконати в укриттях, необхідних задля безпечного перебування громадян під час сигналу «Повітряна тривога». Зловживаючи службовим становищем, вони внесли до документації недостовірні відомості про обсяг виконаних робіт. У результаті захисні споруди для населення не відповідали необхідним вимогам. А на Хмельниччині до 8 років ув'язнення засуджено зловмисницю, яка привласнила кілька мільйонів гривень допомоги родичам загиблих військовослужбовців. Поліцейські встановили, що екс-посадовиця одного з відділень банку упродовж 22 та 23 років пропонувала банківські послуги родичам загиблих воїнів з Білогірщини. Та замість відкриття депозитів вона привласнювала їхні кошти. 32-річна жінка, екс-виконуюча обов'язки керівника одного з відділень банку, дізнавшись про надання допомоги родинам загиблих військовослужбовців,
пропонувала їм вигідно придбати іноземну валюту та відкрити депозит в банку. Коли потерпілі погоджувались та приносили кошти, зловмисниця їх привласнювала. Таким чином вона збагатилась на суму близько 8 мільйонів гривень. Ну і насправді по шахраям, які наживаються на війні, відбувається якесь нещастя, адже в столиці правоохоронці викрили псевдоволонтерку. Слідчі повідомили про підозру жінці, яка під приводом збору коштів на генератори та автівки для українських військових ошукала людей. Наразі встановлено, що від неї постраждало 8 людей, які перерахували близько 20 тисяч гривень на відкриті шахрайкою рахунки. Підозрюваній загрожує до 8 років позбавлення волі. 28-річна мешканка Київщини розміщувала в закритих групах одного з месенджерів реальні звернення від військовослужбовців про потреби для їхніх підрозділів, але при цьому вказувала номер власної банківської картки та банківського рахунку. Так жінка шахрайським шляхом заволоділа щонайменше 20 тисячами гривень та витратила їх на власний розсуд. За місцем мешкання фігурантки правоохоронці провели обшук, в результаті якого вилучили речові докази, які підтверджують її протиправну діяльність – телефони з переписками та банківські картки. Тим часом у Волинській області викрили хабарника зі стажем. Підозру повідомили начальнику підрозділу міграційної служби Волинської області. Він вигадав схему і штучно перешкоджав людям отримати закордонний паспорт, ну а тепер може сісти на 10 років за грати. Використовуючи службове становище, він систематично вимагав від бажаючих отримати закордонний паспорт додаткову плату. Тим, хто відмовлявся платити, створював перешкоди, вимагав непотрібні документи або відмовляв у обслуговуванні через нібито відсутність осіб в електронній черзі. Пам'ятаєте історію з побиттям на Прикарпатті працівника ТЦК? Натовп у Ворохтів чинив розправу, бо стверджували, що пост військових відлякує відпочивальників від села. Тепер настало слово за правоохоронцями. За побиття військовослужбовця групі чоловіків повідомили про підозру, кажуть в Івано-Франківській обласній прокуратурі. Під час розслідування правоохоронці встановили, що підозрювані побили військовослужбовця Верховинського районного територіального центру комплектування, який перебував при виконанні службових обов'язків. Подія трапилася 4 липня у селищі Ворохта. Під час конфлікту місцеві чоловіки призовного віку завдали військовослужбовцю РТЦК ТСП декілька ударів по голові та тілу, спричинивши тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку та інші. Також вони пошкодили автомобіль, яким користувався потерпілий. Інша історія, як із поганого фільму. У Києві судитимуть жінку, яка просто під час святкування дня народження вбила іменинника ножем. Сталося це у вересні ще минулого року в Оболонському районі столиці. На місці події правоохоронці з'ясували, що під час святкування дня народження між чоловіком та гостею розв'язалася сварка. У ході конфлікту 56-річна місцева мешканка схопилася за ножа і вдарила ним 66-річного іменинника у шию, після чого втекла. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці подій. 30 липня у Дніпрі на вулиці Андрія Фабра Volkswagen збив підлітка. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. У повідомленнях зазначається, що за попередню інформацію потерпіла 15-річна дівчина. Вона переходила дорогу в невстановленому місці, тому водій не встиг зреагувати та наїхав. Потерпілу госпіталізували, але, на жаль, у мережі згодом повідомили, що від отриманих травм дівчинка померла у лікарні. А у Марганці Дніпропетровської області під час побутового конфлікту чоловік смертельно поранив батька своєї дружини. Про це повідомили в обласній поліції. Підозрюваного затримали на місці злочину. 27 липня близько 23:00 на лінію 102 надійшло повідомлення від працівників швидкої допомоги про виявлення на території одного з приват-домоволодінь тіла чоловіка з ножовим пораненням. Виїздом на місце правоохоронці з'ясували, що між 46-річним загиблим та зятем виникла сварка, яка закінчилась смертю старшого родича. Поліцейські відділу поліції номер 1 Нікопольського районного управління поліції затримали нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вилучили знаряддя злочину – ніж. Також поліції вдалося ідентифікувати солдатів РФ, які змушували цивільних збирати трупи окупантів у Бучі. Головне слідче управління Національної поліції повідомило про підозри в порушенні законів і звичаїв війни ще двом російським військовослужбовцям. Підозри опубліковано і на сайті Офісу Генпрокурора. Правоохоронці розкрили деталі та зазначають, що було встановлено, що у лютому-березні 22-го року в актах російської агресії у місті Буча брали участь військовослужбовці 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил РФ.
Зокрема, сержант Артем Дементьев, 1986 року народження, служив розвідником-снайпером батальйонно-тактичної групи 234-го десантно-штурмового полку. З 4 по 6 березня він і група військових РФ контролювали сектор міста на перехресті вулиць Яблунської і Вокзальної. Там стояв блокпост, на якому проводилися обшуки і перевірки цивільного населення. В один із днів, у вказаний період, близько 12-ї години, повз блокпост йшов цивільний чоловік і почув від росіян наказ «стояти». Він повернувся до солдатів, втім ті не звертали на нього уваги, тож він вирішив йти далі. Натомість солдат РФ Дементьєв вистрілив чоловіку в ногу зі снайперської гвинтівки безшумної стрільби «Вінторіз». І це далеко не усі подвиги лише цього солдата. Пізніше, вже 24 та 25 березня, Дементьєв та інші військові зайшли до приватного будинку та змусили цивільних мешканців вийти на подвір'я і вишикуватися для перевірки. Під час перевірки Дементьєв звинуватив жінку, що вона нібито є снайпером, і почав стріляти людям біля ніг, аби налякати. Крім того, підозру від прокурорів отримав капітан Вадим Кіріков, 1987 року народження. Він обіймав посаду заступника командира 1-го повітряно-десантного батальйону 234-го десантно-штурмового полку. Правоохоронці встановили, що з 25 по 26 березня Кіріков та Дементьєв із групою солдатів зайшли до приватного будинку, де знаходилися двоє цивільних. Кіріков і Дементьєв наказали підготувати їм будівельні рукавиці і попередили, що скоро за ними повернуться. Приблизно через годину під дулом автомату Кіріков повів потерпілих вулицею і під погрозами вбити змусив людей зібрати трупи російських солдатів, які лежали на лінії зіткнення бойових дій, а саме на перехресті вулиць Вокзальної і Суворова. Кіріков пояснив потерпілим, якими маршрутами їм варто рухатися, кажучи, що в разі відхилення від маршруту їх розстріляють російські снайпери. Втім, коли чоловіки прийшли на місце, де мали б збирати російські трупи, вбитих солдатів РФ там не було. Тож вони повернулися назад. Кіріков лише здивувався, що на тому перехресті їх не вбили і згодом відпустив додому. А у Тисі знайшли труп зі студентським квитком юнака, який напередодні зник на Закарпатті. Адвокат зниклого 20-річного Олександра Гашевського Олег Веремеєнко підтвердив інформацію про те, що в Тисі знайшли тіло чоловіка, у кишені одягу якого був студентський квиток Львівського національного університету на ім'я розшукуваного. На прохання слідчих зі Львова я зв'язався з Мукачівським прикордонним загоном. Слідчі мені дали номер цього загону. І там мені повідомили, що півтора тижні тому вони отримали вайбером від угорських силовиків повідомлення про те, що в річці Тиса з боку Угорщини було виявлено тіло молодого чоловіка зі студентським квитком у кишені на ім'я Гашевський Олександр. Водночас офіційні джерела цієї інформації не підтверджують. А на Київщині 31-річний чоловік сокирою напав на прибиральницю цвинтаря. Сталося це, коли 62-річна жінка прибирала на цвинтарі. Чоловік підійшов і завдав їй ударів кухонною сокирою. Правоохоронці затримали зловмисника, йому загрожує тепер до 7 років тюрми. Про це повідомила поліція Київської області. Там зазначили, що повідомлення до Бучанського районного управління поліції надійшло ще 27 липня з медичних установ про пацієнтку з різаними травмами руки, шиї, передпліччя та голови. Потерпіла розповіла, що під час благоустрою могили на неї напав невідомий чоловік, завдав ударів сокирою та просто втік. Чим керувався хлопець – невідомо. У Польщі розбився мікроавтобус з українцями. Є жертви. Водій транспорту загинув на місці. Аварія сталася біля польського міста Познань ввечері 30 липня. Бус з українськими номерами влетів в задню частину вантажівки. В міністерстві уточнили, що аварія сталася на автомагістралі А2 та повідомили, в якому стані пасажири. В мікроавтобусі перебувало 7 громадян України. Водій мікроавтобуса загинув на місці. 6 пасажирів госпіталізовано з ушкодженнями різної важкості. Стан постраждалих оцінюється як стабільний. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Тим часом, за даними польських ЗМІ, причиною аварії стала необережність водія. Видання пише, що деякі постраждалі були затиснуті в мікроавтобусі. Для того, щоб їх звільнити, знадобилася допомога рятувальників. Траса А2 була заблокована протягом кількох годин. Наразі це усі новини, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!